Новини на телеканалі ТВ4. Вітаю вас. Його життя обірвалося, але пам'ять про нього залишилася у наших серцях. У Тернополі відкрили меморіальну дошку загиблому бійцю Валерію Данилюку. Чоловіку назавжди залишилося 38 років. Пам'ятний знак встановили на фасаді школи номер 7, де навчався герой. Ця меморіальна дошка стане ще одним нагадуванням про те, яку ціну ми платимо за нашу свободу. Більше про це далі у сюжеті Юлії Пацкаль. Пішов на фронт, аби захистити своїх близьких та сина. Тернополянин Валерій Данилюк з початком повномасштабного вторгнення приєднався до лав Збройних сил. Воював на Лиманському напрямку. Проте, на жаль, 15 березня 2023 року життя героя обірвалося поблизу населеного пункту Озерна, що на Донеччині. Йому назавжди залишилося 38. При виконанні обов'язків вибухова травма. Підривався на міні машиною. Батько ділиться, Валерій був людиною, про якого говорили, майстер на всі руки. До повномасштабного вторгнення він тривалий час працював на будівництві в Україні та за кордоном. Але коли на рідну землю прийшли росіяни із війною, він без вагань пішов захищати наше мирне небо, незважаючи на проблеми зі здоров'ям. Камінь в нирках. І ні, тато, я йду, ви є в мене є сестра. Брат, дитина, 28 числа поїхав на, в напрямку під білоруську заграницю і з 5 січня 23-го року вже був на передовій. Після страшної звістки про загибель героя у тернопільській школі номер 7, де Валерій навчався, вирішили встановити меморіальну дошку. Пам'ятний знак на фасаді закладу став жестом шани та вдячності людині, яка віддала найцінніше задля вільного життя наступних поколінь. Валерій 9 років прочився в цій школі, пізніше здобув освіту професійну. Жив мирним, звичайно, добрим життям, мав добру мирну професію. Він загинув, але пам'ять про нього назавжди золотими літерами вписана в історію нашого міста, в історію нашої України. Валерій війшов в історію нашої школи як справжній герой. Я не знаю, скільки ще справжніх синів і дочок загине, захищаючи нашу Україну. Але знаю точно, що настане день, коли прийде наша перемога. Цей меморіал став ще одним нагадуванням того, яку ціну ми платимо за нашу свободу. А ім'я героя та його пам'ять житимуть серед поколінь як приклад мужності, самопожертви та справжньої любові до батьківщини. Герої не вмирають і не вмруть. Тернопіль продовжує вшановувати пам'ять загиблих захисників України. 9 жовтня у середу о 9:00 у місті проведуть акцію «Вшануй». Волонтерка, дружина загиблого захисника Ольга Коновал запрошує долучитися до акції і зупинитись пішоходів та водіїв, щоб разом вшанувати пам'ять героїв. 9 жовтня Тернопіль проведе символічну акцію, зупинивши рух на кількох пішохідних переходах. Це буде нагадуванням про важливість пам'яті про героїв, які віддали життя за нашу свободу. Вічна їм слава! Обмеження на грошові перекази між фізичними особами, перші виплати за програмою «Національний кешбек», а також останні переведення годинника на зимовий час. Це лише частина змін, які відбудуться у жовтні 2024 року. Також цього місяця в Україні оновили податкові ставки та перерахували субсидії на опалювальний сезон. Детальніше про всі ці нововведення дізнавайтеся у матеріалі Назарія Голуба. У жовтні 2024 року в Україні відбулися кілька важливих змін, які стосуються фінансів та соціальних виплат. Перше – це те, що Національний банк України з 1 жовтня ввів ліміт у 150 тисяч гривень на місяць для переказів між фізичними особами, тобто з картки на картку. Це обмеження діятиме на вихідні перекази протягом півроку і стосуватиметься рахунків в одному банку. Щоправда, таке нововведення не поширюється на волонтерів та людей з офіційним доходом понад цей ліміт.
належний мір. Щодо нових податків, то Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, який передбачає підвищення військового збору з 1,5 до 5%, а також нові податки для підприємців і банківських установ. Окрім нього, в Україні запрацював національний кешбек. У жовтні українці вперше зможуть отримати виплати в рамках програми «Національний кешбек», яка передбачає до 3 тисяч гривень за покупки українських товарів. Накопичувати бонуси українці почали з вересня, але перші виплати очікуються у жовтні. Що стосується змін, які відбудуться наприкінці місяця, це те, що Україна востаннє перейде на зимовий час і більше переведень на літній не буде. Окрім цього, у жовтні Пенсійний фонд автоматично перераховуватиме субсидії на новий сезон, але тим, у кого змінився склад домогосподарства, потрібно буде подати заяву. Також цього місяця знімаються обмеження на використання вуличного освітлення та підсвічування парків, які діяли для економії електроенергії. Тобто тепер у темну пору доби на вулиці буде діяти освітлення. Щоденно з понеділка до п'ятниці готують захисникам та захисницям смаколики, щоб хоч трохи передати їм домашні атмосфери. Упродовж 10 років волонтерки з Максимівки допомагають їжею нашим військовим. Спершу на театральному майдані у 2014 році пригощали всіх канапками та чаєм, а пізніше створили кухню, де ліплять вареники, роблять помпухи, консерви та передають на фронт. Про діяльність Максимівської кухні та щирі історії волонтерок про рідних, які захищають нас, дивіться далі у сюжеті. Куховарить упродовж 10 років для військових на передовій. Невтомні бджілки з Максимівки щодня з понеділка до п'ятниці готують домашню їжу для захисників та захисниць у різні бригади. На волонтерській кухні життя починає вирувати з 10 ранку до 4 вечора. Жінки дбають, щоб їжа була смачною та, головне, різноманітною. Ми все готуємо, і тушонки, і паштети, і консервуємо, і маринуємо, і квасимо, і налисники, і гречаники, і зрази, і вареники різні, вушка робили. Все, що тільки нам Михайло Іванович скаже, що нам треба, то я так що нам треба, то ми все готуємо. Діяльність волонтерів почалася ще у 2014 році. На театральному майдані вони частували людей канапками та чаєм, а згодом створили таку волонтерську кухню, де об'єднали кількох людей, які прагнули допомагати фронту. Однією з таких волонтерок є мама, яка втратила на передовій свого сина. Воював з перших днів війни. Пішов в лютому 22-го року добровільно на воєнкомат. З квітня 22-го року на передовій. Визволяв Харківщину, потім охороняв Харківщину і загинув на Харківщині. Вдома у героя залишилася дружина і дві доньки – Вероніка, якій 16 років, і Аделіна, якій ще не виповнився рік. У пам'яті рідних та знайомих Олександр назавжди залишиться позитивною, щирою людиною, яка прагнула захистити найближчих для себе людей. Ходив з нашою, з моєю дочкою разом в школу, він дуже гарно вчився, він відмінно, і воював відмінно, пішов захищати нас. Ми сумуємо за ним, скучаємо, нам його потрібно постійно, він різний в наших очах. Вічна йому світла пам'ять. Волонтерка Надія Дуда теж щоденно хвилюється, адже 5 людей з її родини стоять зараз на захисті батьківщини. Жінка розповідає, один із племінників вже майже рік вважається зниклим безвісти. Подякувати за щоденну невтомну працю волонтерок приїхав старший офіцер відділення комунікації 105-ї окремої бригади територіальної оборони Юрій Кульпа. Покликання ваше не тільки допомагати, а ще й наближати перемогу, тому що ваші сини також сьогодні на фронті, на жаль, деяких синів вже немає з нами і з вами в ваших родинах і в наших з побратимами в сім'ях, тому що так ми називали їх. Юрій Кульпа під час зустрічі згадав і Олександра Гнатишина, який віддав своє життя за щасливе майбутнє рідних та незалежність України. Та від імені 105-ї окремої бригади територіальної оборони вручив подяку його матері. Хочемо залишити таку подяку зі словами: маю честь нагородити Ганну Гнатишин за патріотизм, ваговий внесок та підтримку Збройних сил України, зокрема 105-ї окремої бригади територіальної оборони, і надану допомогу. Ми сильна та єдина нація. Слава Україні! Героям слава! Будь ласка, візьміть.
У Тернополі посадили іменні дерева та зібрали понад 1,5 мільйона гривень на дрони для ЗСУ. У межах акції «Підтримуй ЗСУ, посади іменне дерево» на дамбі Тернопільського ставу висадили перші іменні рослини. На участь в ініціативі подали понад 100 заявок. Містяни активно підтримали ініціативу, яка об'єднує озеленення міста та допомогу українським захисникам. Усі зібрані кошти в рамках акції будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Біля кожного дерева встановлені іменні таблички з прізвищем або назвою підприємства, що взяло участь. І це не просто озеленення, це знак вдячності нашим військовим. Загалом у межах акції вдалося зібрати понад 1 мільйон гривень 700 тисяч. Їх використають для придбання дронів для захисників, підкреслив міський голова Сергій Надал. Учасники акції самостійно обирали локації для висадки та кількість саджанців. Наближаємо нашу перемогу усіма можливими способами. Спокійного вам вечора. Перемога вже близько.